У нас була тема про вакцину. Та-да-да-да! Як ми вже й казали, сьогодні у нас буде дуже класний тематичний ефір. У нас сьогодні у гостях Денис та Інна Сіландєві. Доброго ранку! Доброго ранку, шановні! Доброго утра! Доброго утра! Нам дуже приємно, що ви прийшли, тому що ви для багатьох приклад. І кого, як не вас, ми могли запросити на тематичний ефір до Дня закоханих. Розповідайте коротко, як ви познайомились, як все починалось. Почнемо з передісторії. Перед історією? Так. Ти можеш говорити, що почалось давно. 20 років назад. Начале 2000-х. 20 років. 20 років назад. Ого, да, да. Все началось просто так, з робочих моментів. Просто случайно встретились в банку. І кожен займався своєю роботою. От з тих пор і не розстаємося. Що змінилося в ваших стосунках за ці 20 років? Чого вам не вистачало на початку і чим ви пишаєтесь зараз? Многое изменилось, потому что вначале работали одни чувства, скажем, да, потом это все менялось. И сегодня ты больше понимаешь человека, больше его чувствуешь и испытываешь, наверное, такие настолько родственные чувства, которые ты не испытывал, не знаю, наверное, даже к родителям. Слухайте, розкажіть мені. Я по-другому, жінка по-другому. Ми емоційні. Серце працює, так. Якщо спочатку мені було складно звикнути і адаптуватися під його графік, тоді він не був народним депутатом. Тоді я зустріла, коли він був вже відомий спортсмен. У мене була друга життя, життя дівчинки, бізнес, дівчинки, мами. Тобто, і мені треба було як життя починати спочатку, адаптуватися повністю під мужа. Але я вважаю, що не потрібно жінкам боятися адаптуватися під своїх мужчин, під їхні графіки, привикати к ньому характеру. Якщо ти любиш, то ти можеш многое простити, многое понять, і головне – слышать свого мужчину. Але я хочу сказати зараз, що я так же його люблю, як всі 20 років, і йому довіряю, тому що ми не тільки в радості були, було в житті все. Я була і в аварії, він мені допомагав. Тобто я ціню свого мужа, мені кажется, лучше нього нікого нет. Слухайте, розкажіть мені, будь ласка. Не горячись. Я весь час дивилась на Дениса, і мені подобається його реакція. Це щось неймовірне, ви дійсно дуже крута пара. Мене цікавить, знаєте, от розкажіть той момент, коли ви зрозуміли, що ви не можете один без одного. Ну, це спочатку це були професійні стосунки, потім це була любов. Як? Що сталося тоді? Ну, це не проходить вот так вот за один момент, що ти посмотрел на чоловіка, ти зрозумів, що все, ти без нього не можеш жити. Нет, во всяком случае, ну, со мной или в нашем случае, то это происходило все постепенно. И я постепенно начал влюбляться. Я не мог сказать, что вот это была любовь с первого взгляда. Спасибо. Женился зачем? Да. Женился уже, когда влюбился, но это произошло в течение времени. Поэтому очень, очень сложно было, конечно же, то, что Инна сказала, два человека самостоятельных, самодостаточных, можно сказать, два лидера, и они должны были притираться. Але висновок який? Кохання в пріоритеті. І мудрость женщины. Потому что если бы не моя мудрость, я не начала, я ему всегда уступала. Даже я такая яркая, там, люблю шуметь, много шума, да, могу делать. Но тем не менее, я понимала, что лучше ему уступить, и это сыграет только мне в плюс. И поэтому я считаю, мудрость это тоже очень серьезно для любых отношений. Терпение это тоже очень важно для любых отношений. Понимание друг друга. И всегда помнить, как бы я ни боролась сейчас за гендерную рівність и не підтримувала там закони наші, що для мене важливіше – це моя сім'я, бо моя сім'я – це маленька держава. А я живу в своїй державі, хочу, щоб був в ній порядок. Буде в моїй сім'ї порядок, буде в державі великий порядок. Ну і це приклад для багатьох, да. Приклад для наслідування. Угу. Так, слухайте, а у вас як? Як стандартна сім'я? Денис – мужчина, Денис – голова сім'ї, а ви мудра, ви направляєте. Я ніколи не направляла чоловіка. Його направляти дуже тяжко з його характером. 25 років людина в спорті. Ви розумієте? Спортсмен. Ну, це який привик бути першим. Три рази йшов на вибори. Четвертий пройшов. Тобто чоловік, коли себе ставить ціль, і він знає, за чим йде, ні, звісно, сложно. Но он никогда меня не ругает, там, что я там... Ну, ругаешь, когда я там много работаю, да, там дома, ты говоришь, где ты отсутствуешь, что там происходит. То есть, но он мне помогает. Во всяком случае, благодаря мужу я стала такой, как сейчас и есть. То есть мне хочется творить, я вдохновляюсь семьей, для меня важно муж, сын, сейчас у меня есть внучка, для меня это все важно.
Вы молодые бабушка, дедушка, малый говорит на него Дэн, но на меня ба. Поэтому я считаю, что семья это настолько важно. И когда у женщины семья, она всегда красивая, она вдохновленная. Ну, очень много для женщины значит семья. Ну, я вот сужу только по себе, и поэтому я всем женщинам желаю быть счастливыми. А стосовно романтики, чи є у вас якісь свої традиції? Ви там, можливо, День закоханих якось по-особливому? Чи, можливо, у вас у житті було свято День закоханих, коли відбулася якась важлива подія? Да нет, у нас нету таких каких-то традиционных дней. И все, что у нас происходит, какие-то приятные события, романтические события, они происходят без привязки к каким-то праздникам. Если сделать приятно, или какой-то вечер, или какой-то сюрприз, или какой-то подарок для Инны, то я не жду момента, я делаю это там, сегодня и сейчас, по своему настроению, желанию и по желанию Инны. Я вам сейчас скажу, как женщина, которая прожила 20 лет с мужем, имеет опыт. Каждый раз, когда я что-то новое приношу, говорю, это на 8 марта, это на день рождения. Мне муж говорит, у тебя каждый день 8 марта практически день рождения. То есть у нас такое бывает, что женщины иногда себя очень любят баловать в плане того. Поэтому у нас раньше, когда мы на стадии нашей совместной жизни были шарики, помнишь, ты меня сюрпризы, шарики там, или я тебе шарик, я же не помню, что. Инсайты. Так. Ну, то есть, так, что-то было у нас такое романтическое, с годами, ты уже так, ну что, пойдем там с детьми сходим, там погуляем просто. Для нас уже праздник быть вместе, учитывая мой график и мужа, для нас праздник быть вместе. Слушайте, а расскажите найромантичніший момент вашей пары. В Париже. Помнишь? О, Франция! Эйфелевая башня. Я ее, ну как, на Эйфелевую башню я ровно к ней отношусь, но мне нравилась панорама, когда мой муж заказал ресторан. Это был 12-й год, мы отмечали 12 лет совместной жизни, и у нас был красивый панорамный вид, и мы сидели, пили вино, отдыхали, эмоции. Ну да, это был ресторан на Эйфелевой башне, да. Туда очень сложно попасть. Попасть невозможно. Там все места задолго заказаны. Але бачите, ваша наполегливость. Мой друг мне помог очень сильно. Через друга. Я хотел сказать, это видно справжнего спортсмена. Бачу ціль і немає перешкод. Ну, мені дуже сильно помог мій друг, да, він договорився, і ми відмітили наш юбілей в цьому ресторані. Ресторан как-то Жюль Верн, ну, чому цей ресторан, який, да, на Ефелевій башні, дуже красивий вид був, тому що там ще й столики потрібно спеціально підібрати, щоб був красивий просто, вид. Да. Там можна столик внутрі цього ресторану, там буде, ну, видно тільки здалека. Да, да. А ми нам возле окна зробили столик, где очень все хорошо видно, и красиво было, и романтично, да. Хотя много раз я была в Париже, ага. Максим, много раз, где-то с 22 лет. И у меня работа была связана с фэшн-индустрией, я часто туда летала. Но такой романтик, как с любимым человеком, ну, невозможно ее там получить. Я оце тільки хотів сказати, от почув про Париж, хотів сказати, ти розумієш, що це певна спецоперація була, щоб зробити в ресторані подгадати, щоб це, да, було красиво. Так. Да. Так, так получилось, и зато это запомнилось на всю жизнь. Это такие моменты, знаете, наша жизнь состоит из моментов, из каких-то нюансов. Ты их потом вспоминаешь и радуешься. Так, живемо емоціями. Чи критикуєте, да, ви один одного, і чи робите ви це прямо, чи просто натякаєте? По-разному. Отвечай. Все бывает. Да, и пытаешься сначала намеками, да, но бывает такое, что Инна не понимает язык намеков, приходится уже говорить напрямую. Хоча навпаки, зазвичай чоловіки натяків не сприймають. Так, Метлашевська, я перепрошую, конечно. Алла, спасибо. Мені мама завжди говорила, хочеш сказати щось чоловіку, говори прямо. Да, ну бывают разные мужчины, так же, как и разные женщины. Иногда ловят с первого взгляда даже, иногда не понимают и тысячу слов. Поэтому приходится иногда повторять, иногда говорить напрямую. Но, тем не менее, очень важно в отношениях, это, вот, как Инна сказала, уже терпение. Потому что у тебя бывает такое, что хочется просто взять и голову оторвать за то, что она не понимает, что ты от нее хочешь. Домашнее насилие, закон 22-29, видишь? Разные... Вот тебе, будь ласка, жінки еще и знают, что мають право. Стосовно довіри хочется запитати. Бувають ви 20 років разом, так? Бували моменти, вони бувають в кожного. Чи бувало у вас таке, що ви один одному не довіряли? Як ви вирішували ці моменти? В начале отношений это было, безусловно, да. А на чому це базувалося? Ви знаете, вот, когда мы начали
встречаться, то я тогда активно занимался спортом. Да не только встречаться, но и жить вместе уже, так. Когда поженились. И я очень активно ездил, и с 12 месяцев в году я находился 8 месяцев в поездках. И там только 3-4 месяца я был дома. И если бы мы друг другу не доверяли, то навряд ли бы мы сохранились вместе, как пара, как семья. И бывало такое, что я приезжаю, и мне мои друзья говорят, знаешь, там, а вот говорят, что Инна там где-то ее видели, с кем-то видели, Инне там что-то могут рассказывать. И поэтому вот это доверие, которое мы никого не слушали, мы любили друг друга, и мы слушали. Правильно. Да, и мы слушали только друг друга, и этим мы сохранились. И даже были противостояния и родителей с нами. А батьки чого? Не каждому нравился выбор друг друга. Це нормально. Родители видели, например, других людей рядом со своими детьми. Это тоже было, и все это проходили, и тем не менее, это помогло. То, что между нами было, вот эти вот чувства, и вот это вот понимание и доверие, это помогло преодолеть эти чувства, эти сложности, и как показало время, що ви були праві. Це того стоїло. Слухайте, ви знаєте, ви мене вразили от цим, що ви нікого не слухали, бо є дуже багато заздрісників. Довіряли один одному. І це класно. Да. Розкажіть мені, будь ласка, топ-3 або топ-5 секретів успішної, хорошої сім'ї, яка будується на довірі. Це все в індивідуальному порядку. Я не скажу, що є якісь правила і якась формула. Що вам допомагає зберігати ось цю приємну атмосферу? Бо ви коли до нас у студію зайшли, так це круто було. Одразу відчувається, що ось це тандем. Тандем. Не просто команда. Спасибо. Чесно говоря, Інна создає атмосферу. Вона создає атмосферу везде. І вдома, і на роботі, і везде. І в Фейсбук-стрічці, яку я завжди читаю. Прохання до вас. Поділитися з нашими телеглядачами для тих, хто ще не знайшов другу половинку, на що варто звертати увагу? Слухати себе, шукати когось, чи все-таки чекати якогось магічного моменту? Ну, я хочу обратиться к девушкам, к женщинам. Обязательно нужно любить человека. То есть не ищите мужчин на белых лошадях. Их на всех не хватит. Чувствуйте свое сердце. И женщинам дано то, что не дано мужчинам. Это мудрость. А мудрость... В смысле? Простите. Я тоже. Аллочка, вы понимаете, женская мудрость, женская хитрость. Два табори утворилися. От ти навіть не можеш емоційно себе стримати на те, що говорить Інна. Ну це правда. У нас два табори. Ми не розділяємось. Ми з вами завжди в союзі. Да, але да. Мудрість – це просто жінки більше аналізують. Да. Ну, это генетически дано. Вас більше аналітик. Ну, ви додаєте жінської мудрості. А то я ж говорю мудрості. Тому що жінкам дано, що не дано мужчинам. Це жінську красоту, а у мужчин більше мужества. У жінки є жінська логіка, вона відрізняється від мужської логіки, абсолютно відрізняється. Хоча багато хто каже, що в нас логіки взагалі немає. Ну, це не так, правда? І за рулем ми краще їздимо. Звичайно, коли ми влаштуємося в ефірі, все, що кажуть, то все брехня. Вона не блондинка, логіка працює, все чудово. Я от хотіла би, очень важливо, у нас не вистачає, я много працюю, і я зараз працюю провідним фахівцем в університеті Шевченка, там багато дуже красивих, розумних жінок, я також працюю і в Верховній Раді, то я прошу, дівчата, треба влюблятися, навчитись довіряти, навчитись терпіти, бути мудрою. Це обов'язково потрібно. І ще раз говорю, не вибирайте чоловіка по кошелькам. Бо гроші сьогодні є, завтра їх нема. А ваші відносини, відносини душі, серця, вони на всі ваші роки. Тому я людина серця. В роботі я чоловік логіки і холодного, як би вам сказати, холодного блюда. Холодного розчету. Холодного розчету, да, тому що я не мішаю свою роботу з сердечними вопросами. От для мене дом – це моє серце, це моя душа, моя сім'я. Робота – це робота. Я включаю холодний розсудок, тому що я розумію, має бути результат. І якщо ви навчитесь розділяти так же, як ми кушаємо, перше, друге, третє, ну а, як пам'ятаєте, а компот, то у вас буде все в порядку. Звісно, безусловно, невозможно зробити стратегію в сім'ї, стратегію любви, це тільки можна зробити її в своїй кар'єрі.
Поэтому, девочки, я знаю, что вы умеете совмещать карьеру. Будьте мудрыми, любите, будьте актрисами. Это тоже помогает быть счастливой. Всем желаю здоровья крепкого и счастья. И я верю в любовь, и она есть. В каждой женщине есть солнце. Дайте ему проявиться. Жінкам рекомендація є. Тепер, Денис, давайте, ваш вихід для чоловіків. Для мужчин. Ну, мужчины, они все люди такие с амбициями, да, и которые хотят, чтобы их мнение или их слово было последним. Поэтому я хочу обратиться к ним, что выстраивая отношения с людьми, с любимыми, если вы хотите, чтобы эти отношения были долгими, нужно стараться идти на компромиссы, не нужно идти на принципы. И это тоже очень важно. Во всяком случае, в начале наших отношений мне это очень помогало. Дальше отношения уже перетекали и складывались по-своему, как дом из кирпичей, с разных нюансов. Но вот на этом этапе в начале, то я понимал, что если я не буду понимать человека, не буду его под него даже подстраиваться и меняться, мы не сможем быть вместе. І вот это вот мне помогло дальше. І чути один одного, це дуже важливо. Обіцяю, да. Тому що дуже часто, коли в парах виникають та будь-які проблеми, елементарні або якісь дуже складні, якщо люди не говорять між собою, це я з власного досвіду, це може погано закінчитись. Тому спілкування між собою... Ти будеш тихо дуться на чоловіка, да, злобу... Ну, це неправильно. Це по відношенню навіть не тільки до себе, але й до свого партнера. Тому що ти можеш на щось надутися, а він не зрозуміє і трактує це по-своєму. І все. Так. Ну, ви знаєте, Аллочка, хочу сказати, що тут, помните, б'є, значить, любить. Це не можна допускати. Це категорично ні. Наприклад, що мужчий путь к любви к мужчине йде через желудок. Ну, это брехня. Чоловіки теж вкусно готують і теж... Конечно, так. Могу сказати вам, що я не вмію вкусно готувати. Є некоторі блюда. І я це доказав, що путь к мужчине лежить не через желудок. Не через желудок. Що я довго учился, привыкал к тому, что... Хотите, я розкажу, як я мужа обманывала, да? Когда он пришел. Я вам расскажу. Замовляла ежу? Я еще хуже делала. То есть он был на тренировке, говорит, я люблю пельмени. Почему ты не готовишь? Что? Говорю, думаю, я все умею готовить. Я ему сказала, только мы начинали жить. Да, хорошо, я иду в магазин, покупаю пельмени, рассыпаю муку, ложу туда пельмени вот с магазина. Одеваю... Это мудрость! Это мудрость! А что делать? Он приходит и говорит, что-то пельмени похожи на магазин. Я говорю, ты что, ты же ешь мука, все. Ну, все только сделать для тебя. Потом он, конечно, нашел пакет. Я немножко начала торопиться и не туда выбрасывать пакеты с пельменей. То есть он начал улыбаться и простил мне эту шутку. Тем не менее, сказал, не муться, не готовь. Я уже поняла, что ты не умеешь готовить и многое не умеешь готовить. Поэтому уже мы убедили, что любовь не через желудок мужчины. Але все одно, есть какая-то улюблена страва, которую вы конкретно готовите для Дениса? Ему это подобается? Ну, супы любит? Вкусы, да, вкусно супы готовит. Супы мои любят. Говоришь, очень вкусно. Борщ запрещает делать. А чего? Не смачный. Не получается. Не смачный. Кажем, не делает. У меня есть рецепт, я поделюсь. О, Аллочка. Просто и легко. Тогда у меня будет борщ называться Атали. Прекрасно. Так, я обов'язково поделюсь. Алусин борщ. Алусин борщ. За власною методикою. Дякую вам, дуже вдячні, чесно, за щирість, за поради. Наші глядачі, сподіваюся, що вам теж сподобалось. Я просто в захваті. Ну, серйозно, я ще побачив, коли ви зайшли, вашу команду, ви неймовірні, шановні. Хочеться вам теж сказати, довіряйте один одному, любіть один одного, будьте мудрішими і давайте ставати кращими разом з нами. От саме зараз переходимо на нашу YouTube-сторінку. Буде дуже-дуже цікаво. Підписуємось. І не забуваємо про дзвіночок, який буде нагадувати вам, що вже на YouTube-каналі з'явилися найцікавіші, найсвіжіші і найоперативніші новини від телеканалу «Правда тут».